Доброго дня! Мене звати Наталя Шаповал. В результаті цього курсу ви станете більш ефективним менеджером вашого підрозділу із закупівель. Ви зможете приносити реальну економію організації, і ви зможете приймати рішення на основі даних. На чому буде сфокусована програма? По-перше, ви зможете оцінити себе, роботу своєї організації, роботу свого підрозділу в порівнянні з тим, як це роблять інші організації. Ви зможете зрозуміти, наскільки ви ефективні і де у вас є слабкі місця, і будете розуміти, як їх підсилити. Будете розуміти, чи є проблеми у вас з кадрами, чи є проблеми з процесами, чи є потреба вже в автоматизації, і ви зможете приймати ефективні рішення на цій комплексній оцінці. По-друге, ви зможете працювати з даними. Ви зможете робити категорійні стратегії. Це насправді буде ваш ключовий проект цієї програми і ключовий результат, який ми будемо оцінювати. Ви зробите категорійну стратегію, як купувати якусь складну категорію, яку купує ваша організація, і ви вже протягом курсу зможете створити план, по якому ви цієї економії та підвищення ефективності досягнете. По-третє, ви зрозумієте, як працювати з бізнес-процесами. Ви зможете їх побудувати в себе організації, ви зможете домовитися про рівень підтримки між департаментами, з якими працює закупівельний підрозділ, будь-то бухгалтерія, контракти, юристи, фінанси чи внутрішні замовники. Ви навчитеся чітко комунікувати цінність, яку створює ваш підрозділ для організації. Тобто ви так само зможете побудувати репутацію всередині організації, яка буде чітко відображати те, що ви створюєте додаткове. Чи то економія на затратах, чи це інновації, які ви приносите з ринку, чи це швидке задоволення потреби, чи ще щось. Ви навчитеся це чітко прокомунікувати і створити репутацію всередині. Ви зможете вести підготовлені переговори з постачальниками, і ви зможете будувати системні стосунки з постачальниками. І останнє, але не менш важливе, ми навчимо вас аналізувати, де можна ваші організації впроваджувати цифрові рішення і як саме це робити. Бажаю вам успіху. Я сподіваюся, що в ході цього курсу ви познайомитесь між собою і ваша професійна спільнота, ваше ком'юніті виросте, ви отримуєте також додатково до знань, цінні зв'язки, контакти та нових друзів.